Праські. Ось тут вже дуби скидають листя. Осінь. Кінець майже жовтня. Ось. Ось так. Сьогодні тепло. Майже як. Мами з маленькими почивають парк. Хто собачок вигулює, а хтось хотів якось. Тихо тут, гарно. На цьому новобудові вже стіни кладуть. Коли нам кажуть, не на часі. А зараз. Ось тут працюють, вже зробили там панелі ці монтують. Так що все тут. І там три крани працюю на нову. Ось ця будівля. І вже кладку роблять, завезли. Щоб бетонували, а тепер роблять кладку. Ось, працює такий маленький.
побудову. Техніки багато. Тут крани працюють, екскаватори немає. Каналізація роблять. Зварені роботи. Ось тут і маленький такий екскаватор. Зовсім новий. Ти ще щось копає. А з того боку вже сумниця цими панелями вже зашили той дік, що від інсайту я бачу. Старих, мабуть, теж. О, це бік від МПАКу теж вже такими панелями вже закінчив. Там і утеплювач, ну все. Панелі тут вони все продумані. Поставили, вони вже все монтують. Так все. Бачу, тут машина стоїть, ПМК, це перебіжна, пересувна, механізована колона. На 508 працює. Ну і цей здесь. Як вони? Борисполя. Механізована не забув я. Друга. Аби я. Теж фірма. Працює. Так що. Хтось не подрядчик. Генеральний хто. Я не знаю. Будую швидко. Як і у ті хлопці там, що з того боку дороги свободи. У нас там працює ця маленький теж. Вирівнює щось. Дорога планує. Thank you.
тут електрики вже ось тут. Усі кабелі ці понавозили, вже монтують електропроводку. Вона працює. Так що всім. Не знаю, до нового року здадуть цей новус. Чи ні? Подивимося. Ось тут працюють, вже зробили там панелі ці монтують. Так що все тут. І там три крани працюють на новості.